окупація, а не щасливе повернення в рідну гавань. Цього дня, 5 років тому, Путін разом зі своїми кишеньковими самопроголошеними правителями Криму в Георгіївській залі Кремля підписують вирок українському півострову – сумнозвісний договір про приєднання Криму і Севастополя до Росії. Все пройшло мирно і без жодного пострілу, говорив того дня Путін. І саме в цей час його озброєні зелені чоловічки розстріляють українського військового під час чергового штурму в Сімферополі. Сергій Кокурін став другою після Решата Аметова жертвою окупації. Тетяна Сулій розкаже більше. 18 березня, 5 років тому, у білосніжних мармурових стінах Георгіївської зали в Кремлі Путін підписує так званий договір про вступ Криму і Севастополя до складу Росії. Показово всміхаючись на камеру, свої підписи під ним поставлять його вірні слуги, представники самопроголошеної влади Аксьонов, Костянтинов і Шали від Севастополя. Український півострів окупований. Тепер вже офіційно. Підписують договір між Російською Федерацією і Республікою Крим о прийнятті в Російську Федерацію Республіки Крим і образуванні в составі Російської Федерації нових суб'єктів. Одразу після цього Путін півтори години розповідатиме про тернисту дорогу українського Криму в рідну гавань, а вдячні кримчани у середмісті Севастополя слухають його зі сльозами на очах і з російськими триколорами в руках. Дорогі севастопольці, ніхто нікуди не уходить. Сейчас будет трансляция процесса подписания договора. Принаймні, таку картинку в кращих традиціях парадів на Красній площі показували у всіх російських телевізорах. Того дня Путін хизуватиметься, як повернув Крим додому без жодного пострілу. Говорять про якусь інтервенцію в Криму російській, об агресії. Странно это слышать. Что-то не припомню из истории ни одного случая, чтобы интервенция проходила без одного единственного выстрела и без человеческих жертв. І то була цинічна брехня. Саме в ці хвилини вже в окупованому Сімферополі двома пострілами в серце російські кадрові військові під час штурму 13-го фотограметричного центру холоднокровно вбивають українського військового Сергія Кокуріна. Але цих кадрів не покажуть у жодному російському телеефірі. Прийшов вистріл. Вот. Хто і з ким, поки неізвісно. Вот. Тобто якісь лица проникли на територію вооружені. І почалася здесь якась неприємна ситуація. Надія на те, що Україна зможе відстояти Крим, зникла ще 8 березня, пригадує мій колега Шевкет Наматулаєв. За чутками, російські військові тоді мали виїхати з півострова, але цього не сталося. Останньою крапкою, розповідає, став псевдореферендум 16 березня. Тоді його знімальна група була на одній з виборчих дільниць поблизу Сімферополя і побачила, як малювали нібито рекордну явку. Саме цікаве почалось після закриття. Те люди из ЦИК, которые нам заявляли о том, что проголосовало более 50%, при подсчете оказалось, что проголосовало только процентов 10-12. Из 2000 человек проголосовало 160 человек, которые пришли на выборы. Вот, и говорить о том, что о добровольном присоединении, о том явке, которая составляла более 80%, конечно же, нельзя. Для заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова новини з Кремля 18 березня стали другим жорстоким потрясінням того року. За кілька днів до цього Ільмі Ага втратив батька, каже, вірив до останнього, що Київ не допустить окупації української території. Наші військові отримують команду згори і змусять російських загарбників забратися геть. І лише 18 березня остаточно усвідомив – Крим втрачено. Не маючи армії, не маючи бюджету, наверное, ждати не было невозможно ожидать, что Украина даст какой-то достойный отпор. Ни одна воинская часть, а их около 300 в Крыму, ни одна из них не дала никакого отпора, не было ни одной автоматной очереди. З того дня минає 5 років, і замість обіцяного процвітання під крилом Росії Крим отримав міжнародну ізоляцію, порожні полиці в магазинах, засуху, безперервні навчання російських військових. І Путіна, який щороку до річниці окупації приїжджає на вкрадений в Україні півострів, бо злочинець, за словами голови Меджлісу Рефата Чубарова, завжди повертається на місце злочину. Тетяна Сулій, Ісля Пінка, Заман, АТР.